на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмали. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі, в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що нагадаємо собі, що у ніч на 24 березня в Криму було достатньо гучно. І на ранок ми вже дізналися про те, що у тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи, одразу кілька штук. І хоча тамтешня окупаційна влада повідомляла про так зване збиття усіх загроз їхніми системами протиповітряної оборони, згодом з'явилися підтвердження того, що це попрацювали на славу наші українські сили оборони. Так от, наші бійці вразили великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов», а також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. І хоча тамтешні гауляйтери намагалися робити вигляд, що насправді нічого не сталося, все йде у них за планом, без такої маленької паніки на півострові не обійшлося. І, як кажуть в нашому русі, а теж в окупантів почалася паніка, вони почали переміщувати військові склади із Криму. Про це, знову ж таки, нагадає рух опору «Атеш» заявив, який продовжує уважно відстежувати усі маневри російських окупаційних військ і дії, зрештою, цих військових злочинців у Криму. Ці бійці повсякчас спостерігають за загарбниками, їхніми настроями і важливими об'єктами та суб'єктами окупантів. Я пропоную послухати, що вони про це кажуть детальніше. Останнім часом ми спостерігаємо дуже цікаву картину, а саме масове переміщення польових артилерійських складів. За нашою інформацією, насамперед це пов'язано з успішними ударами Сил оборони України по Севастополю та Гвардійському. З цікавого, окупанти перекидали реактивні снаряди до РСЗВ «Ураган», а як уже відомо кримчанам, вони чудово детонують навіть від невеликого влучання. Ну і загалом, як кажуть в Атеші, окупаційне командування вкотре припускається грубої помилки, переміщуючи подібні об'єкти. Вони думають, що ми не відстежимо маршрути руху. Цікаво, навіщо ці поїздки взагалі туди-сюди, от ці колаборанти росіяни намагаються влаштовувати, запевняючи, що усе у них добре, і що всі загрози вони якось ліквідовують. Це насправді риторичне запитання, яке відповіді немає. Також влаштована загалом російська логіка. Але я додам, що напередодні очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов анонсував нові операції військових у тимчасово окупованому Криму. Він підтвердив, що готуються нові висадки на тимчасово окупованих територіях. Каже, що операції так дійсно готуються, вони будуть, скоро вже буде тепло і ми продовжимо. Крим повернеться назад. Також глава українських розвідників каже, що загалом намагається не втручатися у безпосередню роботу виконавців різних операцій, навіть коли має таке бажання. Тож я теж пропоную послухати про це детальніше. Оскільки іноді я знаходжуся безпосередньо в районах проведень, епізодично щось, може, десь і відбувається. Але я намагаюся не влізати безпосередньо у роботу підрозділів. Інколи хочеться, але... Ну, так доволі загадково відповів очільник розвідки. Я додам також, що бійці ГУР насправді кілька разів проводили наземні операції в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, 24 серпня 2023 року вони здійснили висадку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут, а 4 жовтня українські спецназівці знову висаджувалися в окупованому Криму і завдали вогневого ураження російським окупантам. І буквально сьогодні стало відомо, що ЗСУ завдали ракетного удару ракетного удару «Нептуном» по кораблю «Костянтин Ольшанський». Ушкодження судна на цей момент уточнюється, про це повідомив речник Військово-морських сил Плетенчук. Каже, що корабель був захоплений російськими військами під час анексії Криму, і окупанти намагалися його відновити, оскільки внаслідок вдалої роботи Сил оборони нашої країни понесли великі втрати у великих саме десантних кораблях. Тому підсумуємо загалом по тому, якою ситуація зараз є з Чорноморським флотом Російської Федерації, зокрема у районі тимчасово окупованого Криму. Наше командування Військово-морських сил повідомляє про те, що за уточненою інформацією 24 березня, окрім великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов», Сили оборони здійснили успішне ураження розвідувального корабля «Іван Хурс» і великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Тобто, якщо раніше у нас була ситуація, коли ми спостерігали за ураженням двох кораблів, то на цей момент маємо їх цілих
4. І можемо до цієї години поговорити і про втрати, тому що втрати є не лише в росіян у кораблях, але і у живій силі та бронетехніці у тому числі. Так отож, станом на цю мить наші захисники і захисниці знищили вже 438 160 російських військових. Плюс 6 танків за добу, 6893 тепер є загалом, 13207 бойових броньованих машин, плюс 24 за добу. 10904 артилерійські системи і 1019, перепрошую, реактивних систем залпового вогню. Засоби протиповітряної оборони 727 одиниць, плюс 1 за 24 години. Літаки, гелікоптери поки що залишаються незмінними, 347 і 325 одиниць відповідно. 14498 одиниць автотехніки і цистерн і 1789 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 2014 і 8553 безпілотних літальних апарати оперативно тактичного рівня. Цифра у кораблях-катерах поки що не оновлена, але ми знаємо, що пошкодження і, можливо, навіть потенційні втрати є, так само, як і у підводних човнах. Тут, зрештою, вже давно цифра залишається незмінною, але ми будемо сподіватися на те, що і у цій техніці в наших сил оборони буде поповнення, тобто збільшення кількості знищених одиниць саме такої техніки, бо знаємо, що вона теж активно бере участь у завданні ударів по території нашої країни. А все, що допомагає окупантам знищувати нашу державу, має бути у кінцевому підсумку знищене. Про те, якою ситуація є загалом на українських фронтах, детальніше поговоримо із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Це Олександр Коваленко, він зі мною вже є на зв'язку. Пане Олександре, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю! Давайте почнемо нашу розмову з того, що в Білому домі вчора заявили, що Україна не має жодного відношення до теракту в Підмосков'ї. Раніше вони ще заявляли про те, що не мають жодних сумнівів у тому, щоб, перепрошую за тавтологію, сумніватися в словах Ісламської держави про те, що це вони беруть на себе відповідальність за цей напад. Але російська пропаганда, потім і сам Путін, вони продовжують звинувачувати Україну, пришивати якось туди сліди київського режиму, як вони продовжують стверджувати. І зрозуміло, що вони таким чином намагаються досягти якоїсь своєї мети. Як зараз пишуть в міжнародній пресі, потенційно можливо долучати чим більше росіян до так званої СВО. Чи вдасться от росіянам мобілізувати народ, своє населення до так званої СВО? Бо з історії ми знаємо, що в 90-х роках в росіян уже була практика саме от терактами спонукати якось їхнє населення долучатися до бойових дій. Воно там не було долучення до бойових дій, в них там була армія та маленька Чечня, в якій вони розвернули другу чеченську війну. Їм не треба було нікого мобілізувати. Зараз я також маю сумніви щодо основної мети росіян – проведення мобілізації через теракт. Бо тут виникає питання, а в 2022 році, коли вони за три місяці більш ніж 300 тисяч мобілізували, їм не треба було проводити теракт. Росія – це країна-диктатура з репресивним режимом. Сказано мобілізувати півмільйона, мобілізують. Для цього не треба влаштовувати якийсь перформанс. Тут треба дивитися глибше, що це може бути. Бо фактично, якщо розглядати хронологію подій, ми можемо констатувати або повну деградацію російських спецслужб, про що говорити поки що зарано, але цілком можливо з урахуванням того, що з 2014 року по 2022 рік аналітична компонента російських силових структур значно деградувала, через що вони і розпочали повномасштабне вторгнення в Україну, критично для себе недооцінивши можливості Збройних сил України та катастрофічно переоцінивши можливості Збройних сил Російської Федерації. А з іншого боку, якщо ми говоримо вже не про деградацію, тоді про що? Саботаж. Внутрішній саботаж, який був саме ініційований однією з російських спецслужб, однією з силових структур. Тобто це ми повертаємось до того, про що говорили завжди. В Росії існує конфронтація та конкуренція між силовими структурами та навіть не тільки міжвідомча конкуренція, а також внутрівідомча між відповідними філіалами. Бо одна справа, коли Олександр Бортніков говорить, що ІГІЛ Хорасан набирає обертів і є небезпека для Росії, а потім напередодні терористичного акту Путін
в стінах ФСБ заявляє про те, що немає ніякої загрози. Це все те, що вони зараз отримали інформацію від Великої Британії та США, це спроба шантажу. Наступного фактично дня відбувається терористичний акт. Ну, такий собі ляпас Путіну по пиці. Тому, як на мене, це не привід для того, щоб мобілізувати. Якщо їм треба мобілізовано, і не і так мобілізували. Це що, проблема для росіян мобілізувати півмільйона, чи мільйон, чи два мільйони? Навіщо для цього це все організовувати, влаштовувати цей перформанс? Як дискредитація України? Так. Однією з метою може бути не стільки прагнення якось там об'єднати росіян. Давайте взагалі не говорити про таку маячню, як об'єднання росіян. Росіяни – це хробаки, аморфні, безхребетні, нікчемні. Вони не можуть вийти на вулицю та відстоювати свої права. Якби вони могли це робити, якби в них було саме суспільство сформовано хоча б якось внутрішньо, нічого того, щоб ми бачили, не відбувалося. І Путін це добре розуміє. Він може з росіянами робити все, що завгодно, тому що вони хробаки. А от якщо говорити про інформаційний контекст впливу по дискредитації України, то це може бути саме спроба дискредитувати Україну у форматі, що Україна – це терористична країна, яка саме сприяє терористичним явищам на території Російської Федерації. І через, якщо через який час ми почуємо від таких говорящих голів, як, ну, наприклад, республіканка Мейджорі Тейлор Грін, ми почуємо, що чергова її заява буде проти постачання Україні зброї та допомоги Україні буде базуватися саме на тому, що Україна – це терористична країна, яка створює терористичні прецеденти на території Російської Федерації, то тоді все зрозуміло. Саме на це воно і було спрямовано. Трошки треба зачекати і подивитися, як воно буде далі. Ну, зрештою, ми якраз пильно спостерігаємо за тим, як розвиваються ситуації, але знаємо, що паралельно з тим, що росіяни зараз роблять в себе в країні, вони також і акцентують, зокрема, увагу на тому, якою ситуація є безпосередньо на фронтах. І розвідка Британії повідомила про відновлення росіянами залізниці в районі Донецька. Вона має, як пишуть британські розвідники, фактично дублювати Кримський міст. Питання от до вас, чи у такому випадку, якщо вони розширюють цю залізницю, продовжують її інтенсивно будувати, чи може це означати, що вони планують збільшити свою логістику, ну, її потужності, точніше, удвічі, чи, можливо, вони таким чином готуються до того, що потенційно Кримський міст може бути знесений, хоча не зрозуміло чим. Саме знищення Керченського мосту. Тому що на сьогодні нема впевненості у російського командування, що Керченський міст, він може встояти найближчим часом. Це вразлива мішень, вони не мають гарантії, що зможуть його захистити від будь-яких ударів. Отже, вони готують, ну, називаємо його так, план Б по захисту цієї незаконної забудови. І сухопутний коридор – це один з тих варіантів, який вони розглядають як найбільш ефективний у разі заміни Керченського мосту. Тому що майже вся логістика, майже все матеріально-технічне забезпечення відбувається на території тимчасово окупованих територіях України та і по території самої Російської Федерації. Уся логістика армійського типу, мілітарного типу, вона відбувається залізницею. Не автомобільними дорогами, а не морським транспортом, не авіацією, а саме залізницею. І вони цілком та повністю залежать саме від цих логістичних артерій. Угу. Ну, от британська розвідка також і додавала про те, в плані будівництва цієї залізниці, про те, що вона в зоні досяжності українських ракет. Ми розуміємо, що в нас їх, можливо, не так багато, як нам би хотілося для того, щоб її вражати. Але наскільки в цьому плані критичною є ситуація? І чи критичною вона є взагалі? В питаннях, власне, будівництва російської залізниці. Бо ми знаємо, що якщо є ракети, то отже Україна може це вражати. Ну так, транспортні вузли, які є основними, вони можуть опинитися саме під ударами цих ракет.
Тим більше, що з часом, ну, я все ж таки маю надію, в нас буде розширюватися підтримка з боку наших партнерів, і кількість цих засобів ураження, вона буде зростати. Отже, сама по собі ця залізниця, якщо вона і буде добудована на той момент, і вона запрацює, ще не факт, що вона буде працювати стабільно. А якщо вона не буде працювати стабільно і при цьому не буде ще і Керченського мосту, як основною логістичною артерією з Росії на тимчасово окупований півострів Крим, тоді фактично в них нема можливості якось забезпечувати материковий південь, своє південне угруповання, це група військ Дніпро, наприклад, всім необхідним для того, щоб або проводити наступальні дії, або оборонні. От, до речі, я ще хотів запитати за цікавий момент. Ну, не надто приємний, насправді. Сили оборони Півдня повідомляли, що окупанти на вихідних, це було в суботу, застосували 234 FPV-дрони в межах прифронтових регіонів Дніпропетровської, Запорізької і Херсонської областей, збільшивши їхню кількість, випущених саме по цивільних об'єктах, на 40% у порівнянні з минулою добою. Це росіяни, от, використовуючи FPV-дрони, саме проти цивільного населення і цивільної інфраструктури, переслідують якусь конкретну мету? Чи у них просто стільки тих дронів, що вони собі можуть легко дозволити такі атаки? Ну, це не якийсь надвисокий показник, 234 FPV-дрони, тому що протягом цього місяця було і більше. Тут йдеться саме про цивільних. В середньому на добу росіяни використовують від 150 до 200 дронів. І це у них такий більш-менш стабільний показник використання. Загально це для терору. Так само, як використовувати каби по селу, яке не грає якусь стратегічну, там, тактичне значення, але використання там декілька десятків кабів, щоб цього села взагалі не було, наприклад, десь в Сумській області на кордоні з Російською Федерацією. Або інші акції терору, в яких використовуються ті чи інші засоби ураження. Тобто це саме терор. Це не обов'язково, що в них так багато цих дронів. Якби було в них так багато дронів, ну, як там хтось казав, що на кожного українського військового по дрону, ну, тоді, мабуть, треба було б говорити про те, що вони використовують кожного місяця десь приблизно 30-40 тисяч дронів, як мінімум. Як максимум, то це 80 тисяч. Але такого нема. Ми бачимо, що їх, знову ж таки, середній показник – це 150-200. Тобто їх можливості, вони співпадають з загальновідомими можливостями по імпорту цієї продукції готового типу або запчастинами з інших країн. Тобто вони не перебільшують, там, наприклад, мільйон, два мільйони або там якісь 100 500 трильйонів. От, до речі, британська розвідка теж писала про те, що росіяни мають спроможності забезпечити своє військо і зброєю, і бронетехнікою, але констатують, що росіяни майже напевно можуть зіткнутися із проблемами. От про які проблеми може йтися, і чи може йтися про те, про ті негаразди, які є в окупаційній армії зараз. Тобто людей вони зібрати можуть, а бронетехніку в достатній кількості ні. І виходить, що вони недоукомплектовані в цьому плані там на певну кількість відсотків. Вони вже давно недоукомплектовані. Вони не можуть повноцінно забезпечувати свою армію технікою. В них досить серйозний дефіцит. Якби вони могли повністю забезпечувати свою армію технікою штатно, як це потребує кожен окремо взяти підрозділ, то ми б зараз з вами розмовляли не з території України, а, мабуть, десь сиділи б в Варшаві, в Польщі, і говорили про те, як звільняти в майбутньому територію України, яку захопили російські війська. Отже, ось основний показник того, що їх військово-промисловий комплекс, він не працює повноцінно. Те, що вони можуть собі набирати людський ресурс, так, це правда. Але людський ресурс ще треба чимось забезпечувати, щоб він працював ефективно в наступі. А якщо в наступі ти не маєш достатньої кількості техніки, то ти відповідно не є ефективним підрозділом і не можеш повноцінно виконувати свої бойові задачі. Якщо згідно з загальною штатною комплектацією в наступі той чи інший підрозділ, ну, наприклад, повинен мати 3 танки та, ну, наприклад, 11 ББМ для того, щоб виконати ефективну бойову задачу, цей підрозділ отримує що? Він отримує 2 танки,
3 ББМ і 4 гольфкара від китайських гольфкара від Шойгу. І ось цим вони наступають. Це штатна комплектація? Ні, це не штатна комплектація від слова взагалі. І результат ми бачимо. Цей підрозділ, він знищується, техніка знищується, вони не мають можливості виконати свою бойову задачу. А йде інший підрозділ, який також отримує відповідно меншу кількість механізованої компоненти. Вже один танк, 3 ББМ і вже там 10 гольфкарів. Результат такий самий результат. Отже, все йде по саме шляху деградації. У Росії на сьогодні немає можливості повністю 100% компенсувати ті втрати своєчасно, які несуть її підрозділи під час бойових дій. І саме це грає нам на користь. Росіяни можуть воювати людським ресурсом в першу чергу, а вже в другу чергу кількісною перевагою по механізованій компоненті, але її не вистачає. Угу. Не так давно, до речі, командувач сухопутних військ генерал-лейтенант Олександр Павлюк заявив, що росіяни створюють нове угрупування в понад 100 тисяч солдат, і не виключено, що влітку вони можуть спробувати здійснити наступ на одному із напрямків. Ми прекрасно розуміємо зі зведень Генштабу, що росіяни наступають зараз по всій лінії фронту, бо мають ініціативу на полі бою. Але чи є для росіян на цей момент якийсь найбільш, скажімо так, стратегічно важливий напрямок? Бо розуміємо, що попри наступи всюди, вони теж виставляють собі пріоритети по певних ділянках. Ну, щодо наступу одразу, що таке 100 тисяч? Для розуміння, що таке 100 тисяч? Авдіївка, маленьке містечко, на яке здійснювався наступ в різні пікові моменти наступальної кампанії від 60 до 80 тисяч особового складу. Тобто піковий показник кількості особового складу в наступі у росіян було 80 тисяч. При цьому вони понесли втрати 20 тисяч. Це незворотні втрати, тобто вбиті. Я не говорю про поранених, я говорю саме про вбитих. 20 тисяч. Ці 20 тисяч треба було чимось компенсувати людським ресурсом. Отже, фактично ми вже говоримо про 100-тисячний людський ресурс, який було задіяно протягом 5 місяців для наступу на Авдіївку. Був ще резерв 15 тисяч особового складу, резерву, який знаходився в Авдіївському регіоні. Таким чином ми вже говоримо про кількість 115 тисяч. Знову ж таки, я не згадую про 300-тих, які були в співвідношенні 1,5-2 до 1. Тобто загально, якщо ми говоримо, щодо загиблих, я маю на увазі. Таким чином, ми говоримо, що за 5 місяців було використано не менш як 130 тисяч людського ресурсу тільки на Авдіївці, яка була по фронту наступальних дій площею десь трохи, ну, не повні 29 квадратних кілометрів. Це потенціал. 100 тисяч угруповання, це потенціал угруповання на 100 тисяч, це приблизно атака на наступ на місто, яке має співвідношення з Авдіївкою. Тобто, що це може бути? Це може бути Куп'янськ, це може бути Часів'яр. І, скоріш за все, це буде або Часів'яр, або Куп'янськ. Але з цього не треба робити якісь панічні висновки, мовляв, ось було сказано про 100 тисяч, отже, завтра почнеться наступ на Харків та окупують Харків, або на Чернігів, або Суми. Треба бути реалістичним та раціональним в своїх висновках і не піддаватися саме паніці. Така кількість може загрожувати саме Куп'янську або Часовояру. От мені ще цікаво вас запитати за тактику, яку використовують росіяни. Попередні всі їхні наступи, якщо ми говоримо, наприклад, за початки повномасштабного вторгнення, росіяни активно використовували величезну просто кількість артилерійських боєприпасів. Зрозуміло, що їхні ресурси вони теж не бездонні. І відколи вони закінчилися, росіяни почали тиснути на більше використовувати, скажімо так, штурми, власне, піхотні, малими невеликими групами, і вони лізли. Зрештою, військові, з якими ми спілкували в ефірі конкретно завдіївського напрямку, вони от якраз розповідали про конкретно отаку тактику. Але росіяни теж мають союзників, вони теж мають можливість назбирувати артилерійські снаряди, перепрошую, у тому числі.
І основним їхнім постачальником на цьому моменті є їхні друзі, скажімо так, із КНДР. Відповідно, якою ситуація зараз у плані просування в росіян є на цю мить, якщо вони не можуть використовувати вже артилерію в тій кількості, в якій вони використовували її раніше, але при цьому вони все ще активно гатять і використовують артилерійські засоби як основний вид от своєї підготовки до оцих от піхотних штурмів. В них так чи інакше спочатку йде артилерійська підготовка, потім починаються оці місні штурми. Наскільки загалом вільно себе зараз почувають окупанти в плані артилерійських снарядів? Ну, по-перше, росіяни, вони не дуже задоволені північно-корейськими подарунками. Вони не тієї якості, як вони очікували. Це і логічно, що вони не могли бути тієї якості з урахуванням того, на якому технічному та технологічному рівні знаходиться військово-промисловий комплекс Північної Кореї, але є кількість, їх велика кількість. З іншого боку, ця велика кількість не дозволяє росіянам використовувати їх на новому рівні ведення вогню, який, ну, мав би хоча б таке співвідношення, як наприкінці 2022 або початку 2023. А в них середній показник на сьогодні ведення вогню на добу – це 10 тисяч пострілів. Іноді воно збільшується, іноді зменшується, але це середній показник – 10 тисяч пострілів на добу. Тобто Північна Корея, вона якось критично не змінила ситуацію, вона не дозволила росіянам вийти на кількість пострілів 20 тисяч, 25 тисяч на добу, як це було, наприклад, наприкінці 2022-го, листопад-грудень 2022-го, початок 2023-го року. Тобто саме пікові наступальні дії на Бахмут. Таким чином, з цього можна зробити відповідні висновки стосовно того, що росіяни будуть змушені ще звертатися до когось за допомогою в питанні боєприпасів. Це може бути Іран. Іран вже постачав. Можливо, якась інша країна, яка має відповідну кількість боєприпасів цього калібру. Але вони будуть і надалі продовжувати діяти за загальною концепцією, що артилерія відіграє в наступальних діях найважливішу роль. Тому що це концепція ще з часів Радянського Союзу. В Радянському Союзі все було зав'язано саме на артилерії. І росіяни, вони не еволюціонували, вони далеко від цього не відійшли. Хоча ми бачимо, що дійсно під час або наступальних, або оборонних дій артилерія все одно відіграє одну з найважливіших ролей. І ця роль, її, до неї треба відноситись з повагою. Чому я завжди говорю, що коли хтось заявляє, що FPV-дрони на сьогодні замінили артилерію, це маячня. Повна, абсолютно. FPV-дрони не можуть замінити функціонал артилерії. Так само, до речі, як артилерія не можуть замінити FPV-дрони. FPV-дрони – це окремий засіб ураження, який заслуговує окремої уваги. Але він нічого не замінює. Він створює відповідні умови на полі бою. І саме тому, коли Сили оборони України почали наприкінці 23-го року, початку 24-го, відчувати гострий дефіцит артилерійських боєприпасів, FPV-дрони нас не врятували. В нас почав просідати фронт. Ми залишили Авдіївку, тому що не могли вести адекватний, повноцінний, системний артилерійський вогонь. І це треба визнавати. Все працює в комплексі. FPV-дрони, артилерія, інші засоби враження. Цілком згоден з вами. Я би хотів ще запитати вас за ситуацію зараз з російським флотом. Чи от можна називати зараз становище Чорноморського флоту Російської Федерації критичним, скажімо так, зважаючи на той факт, що до того активно трощили російські десантні кораблі, російські катери, а за останні дні командування військово-морських сил повідомили, що вразили Ямал, Азов, розвідувальний корабель Іван Хурс і великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, наш, який був захоплений під час окупації Криму. Ну, непогані результати. Навіть якщо це пошкодження, вони мають відповідні пошкодження, особливо проект 775, це найцікавіше, тому що проект 775 – це проект ще часів Радянського Союзу, але він не вироблявся на території Радянського Союзу. А ці великі десантні кораблі, вони будувалися на верфі в Гданську, в Польщі.
Тому навіть якщо цей корабель отримує якісь пошкодження, які будуть, ну скажімо, достатньо серйозними, щоб проводити ремонтні роботи там з заміною силового агрегату, якихось силових вузлів і так далі, то їм треба буде звертатися до Польщі. Ось мені цікаво, Польща їм надасть відповідні запчастини або обладнання? Щось у мене є з цього приводу сумніви. Тому такий ремонт, він може стати фатальним для... Навіть не треба затоплення цього кораблю. Не треба, щоб він відправлявся на зустріч з ракетним крейсером «Москва». Достатньо серйозного пошкодження силової установки і все. Цей корабель, він вже фактично мертвий. Він не може виконувати свої бойові задачі, свій функціонал, і ремонт йому також не світить. А зовсім інша історія, звісно, з Іваном Курсом, бо це розвідувальний дійсно корабель. І тут цікаво, ми чули про пошкодження, які він отримав, але справа у тому, що цей корабель проєкту 18280, він достатньо нашпигований, такий нафарширований розвідувальною апаратурою. Тому будь-яке пошкодження будь-якої частини цього корабля, воно вже виводить його з ладу, з повноцінного функціоналу бойового використання. Тому, як на мене, усі ці пошкодження – це прочудова новина. Але найпрекрасніше у цьому – це те, що було заявлено, що ці пошкодження були нанесені ракетами від ПКРК «Нептун», тобто ракетою Р-360. Це черговий раз підтверджує те, що ми маємо можливість знищувати російські військові кораблі нашою власною протикорабельною ракетною системою, яку багато критикували до початку повномасштабної війни, без якогось фактажу серйозного, а коли її почали використовувати на ділі для виконання бойових задач, ми побачили результативність. Бо ракетний крейсер «Москва» – це перша її велика така жирнюча ціль, яка була знищена саме ПКРК «Нептун». ПКРК «Нептун» продовжує працювати, і це не може не тішити. Безумовно. І от на сам кінець нашої розмови ще от інформація, яка стосується того, що днями міністр оборони Росії Шойгу відвідав завод, де показали виробництво фабів. Трьохтисячних росіяни кажуть, що можуть виготовляти по тисячі їх на місяць. Я розумію, що якось довіряти цій інформації, ну, з там російських тим паче джерел, це абсолютно беззмістовно. Але от з вашого досвіду і з ваших спостережень, яка загалом ситуація в росіян із виробництвом фабів, тим паче трьохтисячних, бо я так розумію, що це ще мають бути, оскільки вона важка, масивна, відповідно, не дуже то і керована, то потрібно якось і відповідне обладнання, щоб її транспортувати і запускати в заздалегідь намічені точки. ФАБ 3000 в такій кількості вони не зможуть виробляти. Навіть під час в часи Радянського Союзу ФАБ 3000 вони не вироблялись в такій кількості. Це досить непроста в виробництві бомба, це правда. В першу чергу через її вагу і лінію виробництва, яка має свої технічні та технологічні обмеження. Що ж до безпосередньо засобу використання, тобто носія, то на сьогоднішній день цю бомбу може використовувати тільки стратегічний літак, бомбардувальник ракетоносій Ту-22М3. І все. Був проект по інтеграції на Су-34, але він так і не досяг якоїсь результативності. Тому тут 22М3. Окрім всього іншого, для ФАБ-3000, якщо ми говоримо про використання не як вільно падаючу бомбу, бо що таке вільно падаюча бомба? Це означає, що сам літак-носій повинен бути над ціллю, скидати над ціллю. Не на відстані там 10, 20, 30, 40 кілометрів, а саме знаходитись над цим об'єктом, на який він скидає. Отже, це величезний ризик того, що засоби протиповітряної оборони України просто знищують цей Ту-22М3, який є дуже рідкісним для Росії. Це рідкісний літак, яких не більш ніж як півсотні на сьогодні в складі повітряно-космічних так званих сил Російської Федерації. І фактично частина з них вони не боєздатні, тому що вони потребують ремонту або вони розібрані в режимі канібалізму, тому що останні 30 років ремонт
проводився цих літаків саме в режимі канібалізму. Зрозуміло, пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, дякую за детальні пояснення. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з яким ми говорили про ситуацію на українських фронтах, а на сам кінець поговоримо про зведення від нашого генштабу, якою є ситуація на цей момент на українських фронтах. А вони пишуть, що за минулу добу російські загарбники атакували позиції захисників і захисниць наших на 6 різних напрямках. Найактивніше атакували Лиманський та Новопавлівський. Загалом, якщо говорити, відбулося 57 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші захисники і захисниці відбили одну російську атаку в районі населеного пункту Іван. Це Харківська область. На Лиманському напрямку наші захисники і захисниці відбили 15 ворожих атак. Йдеться про населені пункти, про роботу, точніше, в районах населених пунктів Білогорівка, це на Луганщині, а також Терни, Ямполівка, Роздолівка та північніше Веселого, це уже Донеччина. На Бахмутському напрямку наші захисники і захисниці відбили 4 ворожих атаки в районі населеного пункту Кліщіївка, це теж Донеччина. Якщо говорити за Авдіївський напрямок, то там наші сили оборони відбили 4 ворожі штурми в районах населених пунктів Бердичі та Первомайське. На Новопавлівському напрямку, це станом на цю мить, найгарячіший, найбільш такий інтенсивна, найбільш інтенсивна ділянка фронту. Там наші військові продовжують стримувати ворога у районі населеного пункту Новомихайлівка. Загалом окупанти намагалися атакувати позиції наших військових 22 рази і прорвати оборону безуспішно. На Оріхівському напрямку окупанти 4 рази атакували позиції наших захисників і захисниць в районах Старомайорського на Донеччині, а також південніше. Південно-західніше Білогір'я та північно-західніше Вербового на Запоріжчині. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від своїх намірів вибити наших захисників і захисниць із займаних ними позицій на лівобережжі Дніпра. Але за минулу добу вони при цьому штурмових або наступальних дій, якихось спробів, проривів не робили. Водночас наші війська продовжують активними діями завдавати окупантам втрат у живій силі і техніці, виснажуючи їх при цьому на усій лінії фронту. За минулу добу наша авіація завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу озброєння і військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії завдали ударів, точніше, по одному засобу протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу, одній станції радіоелектронної боротьби окупантів, вдарили по одному району зосередження особового складу і одній станції керування БПЛА противника. Тобто бачимо, що робота з протидії російській окупації, зупинці штурмів російських окупаційних військ, вона не припиняється ні на секунду, точно так само, як і не припиняються російські штурми. Я нагадаю, що за даними від аналітиків ЄСВ, росіяни достатньо так давно, з моменту, скажімо так, захоплення Авдіївки, перебрали ініціативу у свої руки і тепер можуть нав'язувати бої українським захисникам і захисницям. Наразі перебувають наші війська в обороні і не дають окупантам просуватися вперед, досягаючи їхніх терористичних цілей. Єдине, що, на думку аналітиків ЄСВ, може змінити цю ситуацію, це контрнаступальні дії наших сил оборони, які можуть розрізати оцю стратегічну ініціативу і перебрати відповідно цю ініціативу до рук сил оборони України. Але для того, щоб це сталося, потрібно люди, потрібні техніка, потрібні артилерійські боєприпаси, потрібні літаки, ну і потрібне відповідно забезпечення, над чим зараз працює і наше військово-політичне керівництво, і наші закордонні друзі і партнери, які намагаються виділяти оці пакети допомоги і так далі. Але, зрештою, про ці пакети допомоги ми вже будемо говорити в наступній інформаційній годині. Зараз на сам кінець цієї поговоримо про те, що 24 канал має збір. Це 340 тисяч гривень на автомобіль. Це бус Ford Transit для 24-ї бригади. Вони перебувають на сході нашої країни, на достатньо складному напрямку. Це околиці Горлівки. На Донеччині небезпека там головна полягає у тому, що це фактично безпосередня близькість, оскільки це королівські піхотинці, це безпосередня близькість до російських окупантів. І їм потрібен великий автомобіль для того, щоб швидко доставляти людей, боєприпаси, техніку, провізію до певних позицій і точно так само займатися, наприклад, евакуацією поранених. Тому що це теж надважливо. Зараз, оскільки така колісна техніка живе не надто багато, то потрібно збирати оперативно і дуже швидко передавати. Ми цю машину знайшли, вона за кордоном, її треба привезти сюди, трошки підрихтувати і додатково встановимо на неї
системи радіоелектронної боротьби мобільні, щоб окупанти не могли зі своїх FPV-дронів влучати по наших захисниках і захисницях. Зібрано 98% від необхідної суми, і ми вам дуже дякуємо. Нагадаю, що долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua. Зараз робимо невеличку перерву і за кілька хвилин повертаємося в цю студію.